Студентки Анастасія Кухарчук та Людмила Лівінська звернулися по допомогу до медиків, бо почали задихатися та відчули головокружіння, говорять дівчата. Мені просто стало погано, голова почала крутитися і все. Да, мені просто в вісках давить і трусить дуже. Ну, мені важко дихати, я не можу говорити. Я задихаюсь, просто важко дихати. За словами фельдшера швидкої Миколи Демчика, стан студенток задовільний, але декілька годин вони будуть під наглядом лікарів. Інгаляційне якесь отруєння є, гази невідомо які, ну, тиск стабільний, все стабільно зараз. Під нагляд завеземо у дитячу лікарню, щоб годинку побула під наглядом. Загрози, я думаю, що тут нема ніякої, просто тут більш емоційний і трошки щось, ну, як надихались, якось газу. То але в легені газ потрапив чи ні? Ну, поки сатурація і тиск, все нормально, так що я думаю, що все буде добре. Трьох студенток ушпиталили до лікарні, а троє відмовилося від медичної допомоги, говорить проректорка інституту Ольга Горай. Дуже різко ми відчули такий посилений кашель. Зразу ж було прийнято рішення про евакуацію здобувачів освіти і співробітників інституту. Ніхто нічого не побачив, я безпосередньо була в коридорі і почала кашляти. І тоді ми зрозуміли, що треба швидко всіх евакувати, тому що і колега, яка стояла поруч зі мною, також відчула цей кашель, такі удушя. Швиденько по розподілу всіх евакували, визвали МЧС, ну і наразі зараз триває слідство. За словами працівниці поліції Юлії Мишко, наразі з'ясовують всі обставини події. Зараз тут проходять безпосередньо відпрацювання виклику, так як було невідома особа розпалила невідому речовину в приміщенні медучилища. Тому зараз проходять заходи з приводу встановлення даної особи. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, новини на Суспільному.